Після ракетної атаки різні канали почали брати інтерв'ю у різних чиновників. Ну і ось тут один народний депутат, сидячи в себе явно в будинку, бо так на фоні і Галявинка, там і Альтаночка. Ну тобто у них будинки, ребята, вони живуть дуже заможньо. Це ви в своїх хрущовках недекомунізованих. А в них все окей, тому вони знають, що вони говорять. Будь ласка. Потім не досяг цієї мети, щоб погрузити Україну в тебе. Підвис. Я не спеціально. От цікаво, то обов'язково виходить в ефір і трендіть. Ну, це обов'язково. Промовчать ніяк не можна. Не можна не розповідати, що Путін не досяг, що ми там відносно легко, він далі скаже, що ми відносно легко там відбились. Ну так Путін не досяг сьогодні, Путін досягне завтра. Це от обов'язково провокувати, обов'язково розповідати про це, сидячи у себе в будинку, явно не дешевому, явно з укриттям, явно з усіма комунікаціями. Ну, я так підозрюю. Можна не виходити в ефіри і не розповідати про це все, а так якось заангажовано там. Ну що це відбувається? І що саме цікаве, от пам'ятаєте, коли планували контрнаступ у 2023 році, про нього вже всі забули, тоді всі, кому не попадя, коментували, де, коли, якими силами, хто яку дає допомогу і так далі. І ворог так підготувався, що на деяких напрямках удару була п'ятиешелована оборона. Тому що наші чиновники не вміють тримати язик за зубами. Тут просто не вміють. Ну, але за будинок зачет. Гарно живете, гарно. Абсолютно дуже схоже на український народ. Що саме цікаве, я вірю в те, що на зарплату народного депутата оце все можна відбудувати. От, я вірю. Правда, вони всі розповідають, що то в них були бізнеси в 90-х. Ну, або в них дружини завжди бізнесмени. Ну, правда, після того, як вони стають чиновниками, у них якось одразу, знаєте, там мама будинки купує, там на собачку щось оформлюється. Я не знаю, я не відносно цього депутата, але от якось так в Україні повелось. Як стаєш чиновником, одразу попёрло, знаєте. До цього був балбес балбесом, а потім хлоп і пішло. Дорогенькі мої чиновники, поменше говоріть, я вас дуже прошу, це життя людей, не провокуйте нашого ворога. Вони все оце нарізають і потім кидають у свої засоби масової інформації. Причому кидаються з таким, що подивіться, сидить воно там український депутат і розповідає, що ми там мета, ми нічого не досягли і так далі. Ви розумієте, що це має наслідки? Ви ж державні чиновники.